наші батьки построїли цю школу, і ми ходили в цю школу, я в третій клас перейшла. Вона не така стара і не розвалюється, як у Нечайно. Вони її хочуть унічтожити. Закривають за нашою спиною, роблять, що хочуть. Так не може бути. Люди обурені. Чому моя дитина у 5 класі має навчатися Бог зна де? Там будуть вчитися 9, 10, 11 класи. 2-3 години моя дитина має чекати, поки всіх зберуть. Тут нормальна школа. Іванівська загальноосвітня школа. Тут зараз діти навчаються до 9 класу. Загалом їх 49. Працює 13 вчителів. Збудували приміщення школи у 1993 році. Зараз засновником та розпорядником закладу є Нечаївська громада. Більше 4 мільйонів гривень щорічно йде з бюджету громади на її утримання. Про реорганізацію директорку школи Наталю Мороз повідомили 8 лютого 2022 року на нараді директорів. Мною, звісно, було надано питання, з яких підстав, на які документи, на що ви посилаєтеся. На що начальник відділу освіти відповіла, я не знаю. Засновник закладу може реорганізувати заклад, але для цього вони повинні зробити громадське обговорення не пізніше, ніж за один рік. Тому я зайшла особисто на веб-сайт Нечаївської сільської ради для того, щоб з'ясувати причину, чи було якесь повідомлення, чи було виставлено проект рішення, на що ми знайшли документ, дійсно повідомлення про те, що 24 червня 2021 року, я наголошую, 21 року, о 12:00 у приміщенні Іванівського будинку культури мали проходити громадські обговорення з метою слухання громади щодо реорганізації Іванівського закладу. Помилилися з датою загальних зборів у селі. Вони мають тільки відбутися. Громадські ж обговорення почалися з 28 жовтня 2021 року. Так відповів голова Нечаївської сільської ради Микола Вівчар щодо публікації на сайті громади. Ліквідація 5-9 класів відбувається через малу кількість учнів. Альтернативу для дітей мають. Нечаївська школа навчає до 11 класу, говорить Микола Вівчар. На Івановці є 5 клас, неповний клас, це де в нас ходить 5 дітей, але з них ходять діти на Кам'янку і їздять на Благодарівку. Потім у нас йде по Івановці також 6 клас, де навчається 3 дитини, також їздять в сусідні школи. Іде у нас 7 клас, де теж це неповний клас, і у нас 4 дитини, їздять діти Кам'янку і Благодарку. Є 8 клас, де повний клас, і є 9 клас, де взагалі навчається одна дитина в нас. І також діти їздять в Кам'янку і в Благодарку. Неодноразово я собирав керівників закладів і казав, шановні, працюйте над тим, щоб повернути дітей. У департаменті освіти Миколаївської облдержадміністрації цю проблему розглядатимуть цього тижня. Але впливати на рішення засновників закладу не можуть. Усі зауваження можуть бути тільки у вигляді рекомендацій, говорить телефоном директорка департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Алла Веліховська. Департамент освіти не може втручатися в діяльність громад. Це заборонено законом. На нас мають право подати до суду. От на сьогодні такий закон. Це означає, що ми можемо дати тільки офіційний запит, і вони нам можуть дати офіційну відповідь. Все. Батьки учнів Іванівської загальноосвітньої школи проти реорганізації. Готові перекривати трасу Миколаїв-Одеса. Перекрити одеську трасу, тому що внимання другого ми більше ніяк не привлечемо. У нас більше виходу ніякого немає. Ми будемо перекривати міжнародну трасу і будемо виходити, треба сутки, будемо стояти, значить, сутки. Треба троє, будемо стояти троє. Місяць, будемо стояти місяць. Ну ми цю школу не дамо закрити. Голова Нечаївської сільської ради Микола Вівчар пообіцяв на громадських обговореннях зважати на думку людей, але керуватись буде рішенням депутатського корпусу Нечаївської громади. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.